шкіфами режим. Так а я що роблю? Ну що ж таке діло? Мені вже, ну, практично. Ну, покажи, послати. Не треба нам і... Повністю відкрутилось? Ні, не повністю воно відкрутилось. Відкрутиться повністю. О, а ну, ні. Дай це. На сьогодні така шайба, тонка. Дай щось ударити, щось повернути. Дорога до невеличкого англійського містечка Фолкстон, що у графстві Кент, була довгою та не надто легкою. До мальовничого портового міста, в якому мешкає трохи більше 50 тисяч громадян, команда Олега Іваненка діставалася автівками плюс паромом. Стартувавши 21 липня о 10 ранку з Броварів, що під Києвом, ентузіасти подолали територію Польщі, Нідерландів, Бельгію, Францію. Загалом близько 2,5 тисяч кілометрів. Усе заради рукава. Так, з французької перекладається слово «ла-манш». Олег Іваненко – паралімпієць, плавець, спортсмен, який звик розривати шаблони та долати неподолане, надумав до списку своїх рекордів додати ще один – багатокілометровий заплив з британського берега на французький. До «ла-маншу» добиралися двома машинами. Олег прилетів на літаку. В принципі, дорога була, дякуючи хлопцям, які гарно підготовилися, проклали карти і приїхали абсолютно. Я очікував важчу, але приїхали гарно і дуже завчасно. Він готувався до цього запливу майже рік. Щоранку долаючи відстань з Броварів, де мешкає до Києва і назад, це приблизно 12-15 кілометрів, на спеціальному триколісному велосипеді. Були і масштабніші тренування тривалістю 16-20 годин і багатогодинні запливи в Чорному морі в Одесі. Добрий день, українці! Ми сьогодні з вами в чудовому місті Фолкстон, Велика Британія. І моє прізвище Олег Іваненко. Я планую долати пролив Ла-Манш. Що нас з вами чекає? Мене чекає подорож 32 кілометри від англійського берега до французького. Сьогодні заплив неможливий, тому що шторма. І ми будемо випливати приблизно в п'ятницю. Що чекає вас? Вас чекають прямі включення. Вперше в світі ви будете спостерігати, як людина з такою важкою травмою буде долати цю протоку між Англією і Францією. Але чекати довелося саме Олегу і його команді. Спершу черги на катер, згодом на сприятливу погоду. Британським океаном, як називали Ла-Манш у часи Древнього Риму, розгулялися вітри, здійнявши багатоденний шторм. Заплив довелося відкласти. Але замість гуляти портовим містечком, Олег і на британському березі посилено тренується. Надто серйозне випробування чекає на спортсмена. Сьогодні шторм, і тому жоден спортсмен сьогодні не виходить на море. Я треную сьогодні в такій штуці, хендбайк називається, ручний велосипед. Підготовлююсь до перепліття. Українці, до перемоги, Ла-Манш буде наш. Зараз ми знаходимося в Англії, за моєю спиною пролив Ла-Манш. Ми з нашою командою, з моїм другом товаришем Олегом Іваненко, вирішили подолати цю протоку. Андрій Тананай, друг дитинства та незмінний тренер Олега, знає вдачу та затятість спортсмена, що вирішив обов'язково здійснить, чого б це йому не коштувало. Він готував його до всіх рекордів, серед яких і світовий рекорд з тріатлону, коли у червні 2017-го за неповних 36 годин «Айронмен», як назвали Іваненка журналісти, здолав 228 кілометрів. Спершу проплив 4 кілометри Дніпром, потім пересів на хендбайк, на якому проїхав 182 кілометри. Заключний етап – замість бігу рухався на візку, намотавши на НСК «Олімпійський» ще 42 кілометри або 102 кола. І все це з мінімальним перепочинком. Тоді, 2 роки тому, вони спільно подолали всі виклики, встановивши світовий рекорд. Хоча погода намагалася зіпсувати їм це свято. В той час в Україні стояла неймовірна спека. І тут, за тисячі кілометрів від України, вже англійська погода може внести у плани команди свої корективи, зізнається Андрій. Зараз сонечко, гарно, тепло, а через півгодинки може налетіти шквал, хмари, піти дощ. Дощ це теж не є. Є не дуже гарно для нас, як ми пливемо на спині. Шквальний вітер підніме високі хвилі великі, ми тут вже бачили.
до 2 метрів. І, звичайно, в таку погоду нас просто розверне капітан, і ми попливемо назад. Разом з тренером та другом дитинства і його командою до британського міста Фолкстон прибув і батько Олега – Валерій Іваненко. Для мене простіше бути рядом, тому що всю ситуацію я маю бачити, маю контролювати. І в будь-якому випадку, думаю, що я можу зробити не менше, чим любий член команди. Він супроводжує сина завжди, яку б вершину не задумав підкорити спортсмен. Рік тому, у серпні 2018-го, вони теж були далеко від дому. Тоді Олега поманив Босфор. До трансконтинентальної гонки, яку з 1988 року проводить Національний олімпійський комітет Туреччини, паралімпієць готувався довгих 8 місяців. Але там відстань між берегами Європи та Азії була лише 6,5 кілометрів. Утричі менше, ніж найвужча ділянка Ла-Маншу. Я вам відповім одним словом – це його життя. Він вирішив перепливати Ла-Манш. Саме великі переживання, і вони були, вони є, і вони і будуть до самого перепливу. Мене більше всього, я коли проаналізував і продивився, що таке Ла-Манш, які там течії, яка температура, мене більше всього хвилює температура води. Тому що 17 градусів – це для Олега є низька дуже температура. І якщо він видержить температурний режим, я впевнений, що він подолає всі фізичні труднощі. Тут, на березі портового міста Фолкстон, Валерій Іваненко зустрів свій черговий день народження. Але за думками про серйозний заплив сина, свято відійшло на другий план. Дуже серйозна справа, а там, де сильно серйозно, і де має бути Олег, це не залежить. День народження, я маю бути там. Він завжди переживає за сина, але намагається не показувати цього. Валерій Іваненко, як ніхто інший, знає, яка величезна сила волі і духу в його Олега. Бо це він підіймав його на ноги після того, як 16-річний Олег, невдало стрибнувши у річку, отримав надважку травму шийних хребців. Після низки операцій лікарі констатували параліч 2/3 тіла. Але для юнака цей діагноз вироком не став. Він, якщо замислив, то дійсно це виконує. Чому? Тому що, мабуть, це спрацювало все його спортивне життя. Він з самого дитинства займався плаванням, і в нього був дуже гарний тренер, який їх не тільки тренував фізично, він дуже їх тренував морально і досягати всіх цілі ті, що поставлені. Більше всіх на світі переживає мама. Тому що вона добре знає, що таке для нього холодна вода. Вона добре знає, що таке таке велика відстань. Вона добре знає, що таке характер Олега, який буде до останнього подиху долати свою, підкорювати свою ціль. І тому вони там за нас моляться, а ми тут чекаємо погоди. Чекати біля моря погоди довелося тиждень. І лише 1 серпня команда отримала довгоочікуваний сигнал. Погода дозволяє, можна розпочинати боротьбу з рукавом. Четвер, 1 серпня, 10 ранку за місцевим часом. Вся команда, 7 чоловік, включаючи самого Олега, завантажується у невеличкий катер під назвою «Мастерпіс». Десята 10:30. Олег з Андрієм уже у воді. Символічно торкаються англійського берега. Попереду 32 кілометри до берега французького. По прямій. А насправді, найімовірніше, набагато більше. Підкорюючи Босфор у серпні 2018-го, вже майже біля самого фінішу, Олегу довелося поборотися із зворотньою течією. Відтак хвилин 20 паралімпієць плив на місці. Така ж ситуація може повторитися і тут, каже тренер. Олег пливе на спині, так як у нього травма шийного хребця, не працюють ноги, м'язи спини, преса, трицепс. Пливе за рахунок біцепсів.
Температура води десь на зараз 17 градусів. Відстань найкоротша – це 32 кілометри, а не на... стільки ніхто не пропливає. Там можна бігти і до 40 кілометрів за рахунок течії. Всі графіки, які ми роздивлялися, прямої лінії тут немає, хвиляста, і може і в той або в інший бік зносити течія. Тому, я ж кажу, десь ми до 40 кілометрів можемо наплести, і може бути це навіть і доба вийде по часу. Непогана, як для запливу, погода. Спокійні хвилі, які лише подекуди доходять до метра у висоту. Але для команди цього цілком достатньо. Із запасів їжі відсотків 85 повернулися назад, у Фолкстоун. На морську хворобу захворіли навіть ті, хто не думав, що вона їх зачепить. І лише Олег залишається незворушним та монотонно і вперто рухається до мети – французького берега і омріяного підкорення Ла-Маншу. Хай теж плив. Хорошо! Ще дві години до Олега підпливає Андрій. Годує його прямо на ходу. Каші, банани, вода. Сила та енергія паралімпійцю потрібні постійно. На перепочинок він не зупиняється. В протозі цього робити не можна. Сильна течія одразу відносить назад. Він весь час пливе на спині. З сильною течією та хвилями бореться самими лише біцепсами рук. Куди плисти, сину показує батько. Орієнтиром для рекордсмена є синьо-жовтий стяг, який постійно над бортом, не втомлюючись, тримає Валерій Іваненко. На протоку опускається ніч, і вода, яку і до того не можна було назвати надто теплою, 15-17 градусів, холоднішає до 12. У таких умовах не рятує навіть гідрокостюм. Йому було дуже холодно, зізнається згодом Олег. Але на рішення підкорити Ла-Манш це не вплинуло. Спортсмен пливе, не зупиняючись. Прямо пішов! Пішов, прямо! Вночі стало дуже холодно, там до 12 градусів було повітря і 17-16 вода. Взагалі в Ла-Манші вода більше 18 не піднімається. І коли ти тільки призупиняєшся або похарчуватися, або дуже багато водорослей там на голову, як тільки ти збавляєш ходу, зразу стає дуже холодно, от надзвичайно холодно. Двічі було настільки холодно, що я ніколи в житті не відчував, що може бути взагалі так холодно. І ти пришвидшуєшся, коли йдеш на повній потужності, тоді окей, ти більш-менш відчуваєш, що ти в нормальному стані от, по терморегуляції. А як тільки зменшується швидкість, все, дуже холодно. От Ла-Манш – це терен надзвичайно холодно. З українців у нас, здається, в 2006 чи 2008 році Ненько Ігор здолав цю відстань за 10 годин. Але він був звичайною здоровою людиною. Олег вперше з такими травмами долає, вперше в світі з такими травмами, з такими ураженнями тіла, але не духу, долає цю дистанцію. Я сподіваюся, що ми її подолаємо. Першим українцем, якому підкорився Ла-Манш, був дійсно Ігор Ненько, кандидат у майстри спорту з плавання. Це було 13 років тому, влітку 2006-го. Після запливу тривалістю у понад 10 годин Ігор зізнався, що більше цього не робитиме. Надто важкою була боротьба зі стихією. Спортсмен подолав протоку по прямій, пропливши 32 кілометри. Коли піднімається сонце, команда Олега розуміє – берегів Франції їй не дістатися. Сильною течією, вітром та відливом залізну людину і катер віднесло у бік Північного моря. Капітан наполягає – гонку потрібно завершувати. Олег і так здійснив неможливе. Проплив 34 морських милі, близько 62 кілометрів. Це майже подвійний маршрут між британським та французьким берегами. Утім, паралімпійця доводиться ще довго вмовляти перед тим, як він погоджується зійти з дистанції. Ми пропливли до самого берега, він усе був поруч, організатори сказали, все, окей, ми кажемо вам плюс, вилазьте, тому що був... Ну, ми двічі заходили на цей стрім, робили два круги, тому цей 62 ще кілометри вийшло. Остання спроба його подолати була 3,5 годинна, ми рухалися. Мій корабель навіть унесло по течії десь приблизно на 700-800 метрів. Його взагалі коло мене не було, тому що вони на цьому стрімі не могли мене тримати. Корабель поплив, і я вже сам намагався цей стрім пройти. На французький берег ми по факту не вийшли, але по відстанях і по
часу, проведеному в воді, ну це, власне, ми два ламанші з гаком ми крутили. Це досягнення, яке ми бачимо, було здійснено 2 серпня. Це дійсно світовий рекорд. До уваги вашої, я хочу надати таку інформацію. На Еверест у десятки тисяч більше раз піднімалися люди, ніж подолали протоку Ла-Манш. Отже, я, Олеже, тебе вітаю, Зані, від голови редакційної ради, вірні, як голову редакційної ради Книги рекордів України. І хочемо оголосити, що у категорії «Людина унікальні можливості» марафон вперше, подолавши дистанцію 62 968 кілометрів, затративши 18 годин 5 хвилин, світовий рекорд Олегом Іваненко встановлено! Вітаємо! Ця перемога далася йому дуже важко, а її наслідки нагадували про себе ще не один день. Обличчя Олега обгоріло на сонці і вкрилося пухирями. Горло і носоглотка спухли від солоної води. Її кількість, яку він випив протягом запливу, сягнула 5 літрів. Все тіло спортсмена вкрили відкриті рани від солі, що проникла всередину гідрокостюма і, кристалізувавшись, перетворилася на маленькі ножі. Але тільки так, долаючи труднощі і біль, Олег звик досягати бажаного. Це він засвоїв багато років тому, коли лише вчився керувати своїм тілом і підіймав гантелі вагою у 100 грамів. Нині одним біцепсом руки він може витиснути 30 кілограмів. Але щоб прийти до цього, Олег пройшов дуже довгий і важкий шлях. Його життя – це постійні змагання, причому на межі можливого. Нерухомість 2/3 тіла не заважають Олегу досягати бажаного і постійно підвищувати планку. Багаторазовий рекордсмен України з паралімпійського плавання, у 2007 році він встановив світовий рекорд, пропливши 50 метрів батерфляєм на єдиному вдиху. Цього ж року він став гордістю країни. Відтоді і стартував цей вічний марафон життєвих досягнень та перемог, які усе більше вражають оточуючих. Речі, які залежать від тебе. Ла-Манш, спортивні рекорди, створення реабілітаційного центру – це залежать речі від мене, і тому я його створив, він зараз функціонує як один з найкращих в Україні. Тому складнощів в таких речах, все те, що залежить особисто від мене, немає. Я всі свої задачі, обіцянки і ті свої переконання, уявлення, які я маю, я всі реалізовую. Те, що не залежить від мене, ну це форс-мажори, непереборні сили. Але ми так само їх долаємо. І з цими задачами так само справимося. І форс-мажори нам підкоряться. Ми все описуємо в мотиваційній книжці, яка ми плануємо буде виходити ще в цьому або на початку наступного року. Усі свої перемоги Олег незмінно присвячує Україні та українцям, сподіваючись надихнути своїм прикладом якомога більше людей, продемонструвавши, що все в житті можливе. І все насамперед у твоїх руках. Бо обмеження – це не про тіло, це про мислення і стиль життя. І цю просту істину Олег хоче довести черговим випробуванням, цього разу доторкнувшись до зірок. Наступний задум Олега – полетіти у космос. Ми маємо амбітну мрію зробити все від нас залежне, щоб потрапити в космічну програму підготовки космонавтів для потрапляння вперше людини з інвалідністю в космос в подібне становище. По фізичним, емоційним, характерним кондиціям я впевнений, що ми можемо це зробити і виконати абсолютно всі передбачені умови космічної програми. Задача непроста – зробити можливим потрапляння в такі програми. Ну і чому ні?